7 квітня – свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. З цієї нагоди у найдавнішому храмі Коломиї Благовіщенській церкві відбулося архієрейське богослужіння, яке очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. Після служби освятили мозаїку ікони Благовіщення, якою прикрашена грота на подвір'ї храму. Нехай Бог благословить коломіян, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай зійде на вас, прибуде завжди з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу! На честь храмового свята Благовіщення Пречистої Діви Марії у Коломию завітав почесний гість – митрополит Володимир Війтишин. У Благовіщенській церкві відправив архієрейське богослужіння. Архієпископ радіє від того, що коломияни відроджують та відновлюють історичну духовну святиню – церкву Пречистої Діви Марії. Я би хотів сьогодні ще запросити коломіян, щоб вони якось всі щиро подивилися. Дякувати Богу, що в Коломії є багато храмів. Але цей храм, це історія, це найкращий, найдавніший. Бо в ньому молилися прапрапрапрадіди, які жили тут в Коломиї. І з цієї святині виросла та славна Коломия, виросли ці прекрасні і гарні храми. Тому цю святиню потрібно нам сьогодні всім разом підтримати. Цей святий храм Коломийський, який перебув страшну історію ще від Австро-Угорщини, від Першої світової війни, Другої світової війни. Безбожний атеїзм дочекався вільної і незалежної України. І сьогодні нам світить вірою, щоб нас навчити свою присутністю любити Бога, під покровом Пресвятої Богородиці будувати Україну, а також і бути тими правдивими дітьми Бога Всевишнього і Божої Матері. Отець Андрій Танасійчук, настоятель храму Благовіщення Пречистої Діви Марії, дякує усім за підтримку, а святкове богослужіння у Коломиї називає історичною подією. Якщо я не помиляюся, рівно 100 років назад Коломию відвідав інший митрополит, слуга Божий Андрій Шептицький, і мав зустрічі з різними людьми, коломиянами, різними підприємцями, освітою. Просвітою також. І сьогодні ми можемо тішитися, тому що історія повторюється рівно через 100 років. Знову до нас приїхав вже наш митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин, для якого Коломия не є чужа. Владика Володимир отримав тут єпископське свячення в Михайлівському соборі в 2005 році. Це є знаменита подія. Але також сьогодні він, як митрополит, є перший раз в Коломиї, відвідуючи парафію. Він відвідує різні, власне, наш собор кілька разів. Але як парафію, він приїхав перший до Коломиї і до парафії, котра породжує інші парафії. Вона найстаріша, найдавніша церковця. І, власне, цей храм породив Михайлівську церкву, породив вірних так само. Тому ми дійсно дякуємо всім, хто допомагав мені, як настоятелю від своєї святині. Цього дня також освятили гроту, оздоблену новою мозаїкою Благовіщення Божої Матері, яку облаштували на подвір'ї храму. Допомогли спорудити маленьку святиню благодійники – родина Ігоря та Марії Григорчуків, за що голова родини отримав почесну грамоту від архієпископа. Ця церква – одна з самих старших у нас на Коломийщині, на Прикарпатті. Це є родинна пожертва, це не чисто від мене, там у нас є родина. Здорова родина, віруюча родина. Хочу всім парафіянам, всім жителям міста та взагалі України побажати миру, спокою, здоров'я, щоб нас в кінці кінців покинув цей коронавірус, який так нас зненацька застав. Ну, всім взаєморозуміння, терпіння, всього найкращого. Церква Благовіщення збудована 1587 року. Храм належить до пам'яток архітектури національного значення області і є одним з найкращих зразків гуцульського сакрального будівництва. А ще це історія Коломиї, переконаний міський голова Богдан Станіславський. Для нашої громади це особливо це історія, тому що ми знаємо, що попередня колишня влада хотіла стерти нашу історію. А ми маємо велику древню історію, і віра наша сильна, і саме якраз цей храм символізує, що це є, ми маємо чим гордитися. Наші батьки, прадіди були християнами, і вони передали на там ту віру і ту традицію, тому ми її мусимо берегти і передати наступне покоління. Молися, Христа, рости сива й похила я. Молись, і ти юності в світ.
Моліться і ви, діточки, мої милі ді. Я всіх вас ізбавлю від бід.